Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо Миколаїв. Сьогодні четвер, 18 червня. На студійному годиннику 12.17 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі. Наш контактний телефон 76 92 40. Протягом травня 2020 року за послугами до Миколаївської обласної служби зайнятості звернулися 3154 особи, що на рівні минулого року. Водночас у деяких районах є суттєве зростання кількості користувачів послуг з працевлаштування. Про це йдеться на сайті установи. Також повідомляється, що статус безробітного протягом травня цього року отримали 2480 осіб. Це майже на 50% більше, ніж у травні минулого року, але на 68% менше, ніж у квітні 2020-го. Які сьогодні простежуються тенденції на ринку праці Миколаївської області, на яку допомогу від держави можуть розраховувати шукачі роботи, роботодавці та підприємці, які не мають найманих працівників, про це поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії начальниця відділу статистики і прогнозування Миколаївського обласного центру зайнятості Любов Міняйлова і заступниця директора, начальниця відділу сприяння зайнятості в Заводському районі Миколаївського міського центру зайнятості Наталя Семененко. Доброго дня. Доброго. Отже, і розпочнемо з того, яка, власне, сьогодні ситуація на ринку праці Миколаївської області і, зокрема, щодо кількості зареєстрованих безробітних. Ну, наразі ми можемо говорити про те, що зареєстрований ринок праці дещо, звичайно, потерпає від карантинних обмежень, тому що значно зросла реєстрація безробітних. Ви зазначали цифри по травню, але таке ж збільшення порівняно з минулим роком ми маємо у квітні, і воно було більш суттєвим у березні, і продовжує ще тенденція щодо збільшення безробітних і у червні місяці. Загалом, наприклад, якщо говорити вже за звітний період, це за 5 місяців цього року, то ми маємо цифри близько 29 тисяч мали статус протягом цих 5 місяців. І це на 2,5 тисячі більше, ніж за 5 місяців минулого року. Отримали статус, за рахунок чого пішло збільшення, отримали статус 12,5 тисяч, і це на 3 тисячі більше, ніж отримали статус в минулому році за аналогічний період. Але, на жаль, порівняно з цим ми маємо зменшення, тобто при збільшенні зареєстрованих безробітних ми маємо зменшення вакансій, які подаються до служби зайнятості. Тобто служба зайнятості на даний момент має дещо менші можливості щодо працевлаштування наших клієнтів. Якщо ж говорити саме про тих безробітних, які є у нас на обліку, які отримали статус і ще перебувають на обліку, то більша частина їх, як зазвичай, і це така тенденція незмінна в нашій області, це все-таки робітники, які працювали до цього, до того, як звернути службу зайнятості у сільському господарстві. Таких безробітних третина, 15% – це працівники, які до того, як звернутися до центрів зайнятості, працювали в державному управлінні або обороні. І майже 15% – це оптова або роздрібна торгівля. Ось такі дані ми маємо. Якщо дивитися на склад наших безробітних вже за професійними групами, то серед зареєстрованих безробітних переважають робітники найпростіших професій, це ми знаємо, підсобні робітники, там сторожа. Робітники з обслуговування, експлуатації, устаткування машин та працівники в сфері торгівлі і послуг. Ну, ось така в нас структура, що стосується саме безробітних. Якщо ж ми подивимося на іншу сторону нашого ринку праці, на наші вакансії, то зазначу, що по вакансіям їх у нас менше, ніж минулого року, на 21%, а це ми розуміємо, це п'ята частина, ми де отримали тих вакансій, які ми отримували в минулому році. І всього наявних вакансій було майже 14 тисяч. Якщо за видами вже економічної діяльності брати, тобто де ж найбільше було вакансій, то для нас це незмінно вже,
як для сільськогосподарської області, це таке сільське господарство. Чуть-чуть більше третинки, 35%. Роздріб на торгівля 13% майже і переробна промисловість майже 9%. Ну, також є, звичайно, вакансії в транспорті, складському господарстві, в охороні здоров'я, в державному управлінні обороні. Але якщо я говорила про безробітних, це було майже 15%, да, з державної управління і оборони, то вакансій в загальній кількості лише 6%. Тобто, звичайно, вже йде дисбаланс. І ми можемо говорити ще, ну, таке, скажімо так, напруження на ринку праці через те, що, наприклад, на початок року на одну вакансію претендувало 5 осіб. І в минулому році це було 5 осіб. Наразі ми маємо вже навантаження в 10 осіб. Тобто вдвічі збільшилось навантаження на одну вакансію. А чому так відбувається, на вашу думку? Через зменшення вакансій. Угу. Тобто, коли вступили карантинні, да, заходи, ми знаємо, що... Звичайно, роботодавці перестали брати працівників, ну так, як вони брали до того. Нових працівників. Нових працівників, да. Тобто перестали давати вакансії в такому обсязі, як вони давали минулого, ну, минулого і минулих років. Бо через те і збільшується навантаження. І найбільше навантаження на одну, ну, вакансію в такій групі, ну, господі, професійній групі, як технічні службовці. Це 28 осіб, можете собі уявити, претендують на одну вакансію. Да? Тобто конкурс сумасшедший, так сказати. А що можете сказати з приводу сезонних працівників? Чи є на них попит наразі, чи є вакансії? Да. Незважаючи на те, що все-таки були карантинні заходи, але для не стало винятком якби і цей рік, не, ну, навіть в період карантину, це все-таки були вакансії для сільського господарства. Тобто тракторист-машиніст, водій автотранспортних засобів, працівник з комплексного обслуговування сільського господарського обладнання. Тобто, все-таки ці вакансії були, все-таки вони подавалися. Дещо, ну, і ми пам'ятаємо, да, так, що... Але ще так, як ми пам'ятаємо, що, да, що наша область – це не тільки аграрна область, це ще й область, яка на березі моря, туристична, скажімо так, да, туристична. Так, але, на жаль, в цьому році ми не маємо вакансій від туристичного, ну, наразі ще не маємо да, вакансій від цього туристичного комплексу. Тобто, бази відпочинку ще не відкриті. Не право і не дивіться, минулих років у нас уже в квітні йшли люди працювати в туристичний комплекс. Це були підготовчі роботи, скажімо так, до відкриття сезону. Да? Наразі ми ще не маємо таких замовлень. От у нас проходили співбесіди з директорами районних філій. Приїжджав, наприклад, директор Березанської, бо ми знаємо, що, да, на території Березанського району більшість у нас баз це Коблево. От, то знову таки він зазначав, що по факту ще не відкриваються, ще не готовляться, вони чекають. Ну, а так, як ми дочекалися того, що карантин знову продовжили, то говорить про якісь такі оптимістичні прогнози ще поки не можемо. Зважаючи на те, що з початком введення карантину повертаються заробітчани за кордону, тобто, ну, такий, можна сказати, наплив, да, заробітчан, можливо, і в нашій області така ситуація була, це якось вплинуло на ситуацію на ринку праці? Звичайно, тому що більшість тих людей, які прийшли, оця додаткова маса, скажімо так, да, я зазначала 2,5 тисячі, то, ну, половина з них точно це люди, які звернулися до нас, не маючи того стажу в Україні. От, да? Ми навіть не можемо їм призначити допомогу в певному розмірі від зарплати, тому що вони не сплачували внески. А не сплачували внески не тому, що вони у нас десь працювали нелегально, а це все-таки люди, які повернулися з заробіток. Так от. Так, ну, зрозуміло. Да, скільком шукачам роботи від початку карантину вдалося працевлаштуватися, знайти таку роботу за сприяння служби зайнятості? Вдалося. Є в нас такі дані, що все-таки люди працевлаштовуються, але, на жаль, знову-таки порівняно з минулим роком ця цифра значно менша. В цьому році десь близько 6700 осіб таки отримали роботу в період карантину. Але якщо дивитися на відповідний період минулого року, то там це було, да, 11,5 тисяч, тобто 5 тисяч
осіб – це таки різниця. І все-таки за рахунок того, що ми недоотримали вакансії. Тобто людей у нас більше, якби наша, так сказати, ресурс більше, але ж можливостей в служби зайнятості таки менше. Які це переважно спеціальності? Ну, тобто де можна було знайти роботу? Знову-таки в сільському господарстві. От я вам навіть зазначу, що більшість людей отримали роботу. Це були трактористи, машиністи сільського господарства, це підсобні робітники, це робітники за комплексного обслуговування сільськогосподарського виробництва, водії автотранспортних засобів, трактористи, кухарі, виноградарі навіть було, їх було небагато, це було 70 осіб, зазвичай їх більше, зазвичай в одному районі, їх тільки 200 було, це Очаківський район, ну, якщо минулі роки взяти, да, але ми знаємо, вже неодноразово висвітлювали в цій студії, що Очаківський район потерпає від того, що у них було винищено величезну да, кількість гектар винограду, ну, насаджень. Тому, звичайно, і вакансій, і людей працевлаштовується менше. Дорожний робітник, слюсарі з ремонту сільськогосподарських машин устаткування, сторожі, слюсарі-ремонтники. Якщо ви побачите, да, то в цьому переліку в основному це робітничі професії. Або навіть ті посади, які не потребують спеціальної підготовки. Тобто говорити про те, що працевлаштовувались активно люди з освітою, хоча б професійно-технічною або вищою освітою, ми не можемо. Тобто це були такі, то без чого не можна обійтися в сільському дійсно таки господарстві. Так, яка наразі сума допомоги по безробіттю і чи продовжує діяти спрощена процедура її отримання? Да, наразі поки не зміниться порядок, поки не відкриються центри зайнятості, наскільки я розумію, для особистого прийому буде діяти спрощена процедура, тобто статус надається, да, з першого дня того, як людина звернулася до центру зайнятості. Якщо говорити про середній розмір допомоги по безробіттю, то за 5 місяців цього року він склав 3218 гривень, це на 739 гривень більше, ніж за відповідний період минулого року. Вже неодноразово висвітлювало, що на період карантину була піднятий розмір допомоги по безробіттю людям, які не мають не застраховані, да, або мають менше там 6 місяців немає, стажу. Немає, да, страхового стажу. Да, немає страхового стажу. Тобто до карантину це було 650 гривень з 1 березня, здається, але потім на період карантину таким людям встановили розмір допомоги, ну, вірні, у розмірі 1000 гривень. Ті люди, які мають, ну, які застраховані, але там з якихось причин, в общем, або недостатня зарплата, да, їм, вони отримують мінімальний розмір допомоги 1800 гривень. І є у нас незначний відсоток, але є такі люди, це 6% таких людей на дату, якщо брати, які отримують допомогу в максимальному розмірі. Максимальний розмір допомоги наразі складає 8408 гривень. Угу, так. Поговоримо про роботодавців та тих підприємців, які не мають найманої праці. Раніше допомогу по частковому безробіттю могли отримувати лише роботодавці малого та середнього бізнесу для виплати своїм працівникам. Завдяки змінам у законодавстві фізичні особи, підприємці, які не мають найманих працівників, тепер також мають можливість отримати допомогу по частковому безробіттю. Пані Наталя, чи почали вже надходити заяви від ФОПівців, скільки звернулося їх і скільки позитивних рішень? Дякую за запитання. Так, дійсно, Кабінетом міністрів України було внесено зміни до попередньої постанови, та якою внесено зміни і дозволено фізичним особам-підприємцям, які не використовують найману працю, звертатися до служби зайнятості щодо отримання такої допомоги. На сьогодні, всього по Миколаївській області звернулися майже 3 тисячі осіб, які використовують і не використовують найману працю. Але лише це загалом. Загалом, так, по Миколаївській області. І тільки по місту Миколаєву звернулися 1089 осіб. На сьогодні, це саме підприємці, які не використовують найману працю. Це загалом. Також загальна цифра. Серед них 902 фізичних особи-підприємці, які не мають найманої праці.
На сьогодні центри зайнятості продовжують приймати такі заяви. А де найбільше, скажіть, от по Миколаєву чи по районах? У місті Миколаєві, звісно, найбільша кількість фізичних осіб-підприємців, які проваджують свою діяльність, не використовуючи праці найманих працівників. Тому фахівці центрів зайнятості працюють, приймають заяви. Ну, зараз в середньому скільки заяв приймається щодня? Ну, майже 200 заяв щоденно ми приймаємо протягом минулого тижня, цього тижня. Продовжуємо працювати, продовжуємо приймати, тому що законодавчо встановлено можливість роботодавця звернутися до центру зайнятості протягом 90 календарних днів з дня зупинення або скорочення його діяльності. Тому працюємо, приймаємо. Поки що приймаються заяви, тобто рішень поки що ніяких не приймається, так? Ні. Роботодавці, які використовували найману працю, почали звертатися до нас вже на кінці квітня, на початку травня. Тому на сьогодні по Миколаївській області вже прийнято понад 1000 позитивних рішень і в тому числі по фізичним особам-підприємцям понад 700 рішень прийнято. Як розраховується сума такої допомоги саме для фізичних осіб-підприємців без найманих працівників? Допомога по частковому безробіттю на період карантину надається за кожну годину, на яку фізична особа-підприємець скоротила або зупинила свою діяльність. Так. Як отримати, от який алгоритм дій для отримання такої фінансової підтримки? Ну, дивіться, особа звертається за допомогою до центру зайнятості і пише заяву, подає заяву в довільній формі. Фізична особа, а це можна зробити, до речі, вибачте, в електронному вигляді, так? Любим зручним способом. Адже приходити і особисто спілкуватися не можна. В центрах зайнятості встановлені скриньки для документів. Особи заповнюють певну необхідні документи, залишають або у скринці, або направляють на електронну пошту. Центри зайнятості приймають ці документи, розглядають, спілкуються з особами в телефонному режимі. Фізична особа-підприємець подає заяву в довільній формі, довідку про сплату єдиного соціального внеску за останні 6 місяців до настання моменту зупинення або скорочення діяльності. Також відомості щодо кожного місяця, скільки годин було їм не відпрацьовано. Це передбачено постановою Кабінету міністрів. Сума допомоги розраховується наступним чином. Якщо фізична особа-підприємець у минулому році використовувала бази оподаткування для нарахування єдиного соціального внеску розмір мінімальної заробітної плати, то за кожну годину, яку вони не працювали, від даної ставки вираховуються 2/3. Цю суму сплачується фізичній особі-підприємцю. Так, такий же розрахунок для роботодавців, які використовують найману працю для своїх працівників. Ну, я так зрозуміла, що і продовжують звертатися наразі також роботодавці, представники малого середнього бізнесу, да, також за отриманням дійсно такої допомоги. Звертаються і ще будуть звертатися, тому що зупинка або скорочення діяльності відбувалося різними датами в різні місяці. Однією з тих, хто звернувся за допомогою по частковому безробіттю, була Катерина Коптєва, роботодавець Казанківського району. Давайте послухаємо її коментар, а потім продовжимо. У мене діяльність моя заключається в роздрібній торгівлі непродовольчими товарами. В основному це непромислові товари. У мене 4 найманих працівника, один з них знаходиться у декретній відпустці, другий, він скористався допомогою по частковому безробіттю на період карантину, він працює у магазині одягу, і 2 інших у мене працювали в період карантину, неповний робочий день. Зверталася у районний центр зайнятості, мені зателефонували працівники центру зайнятості і запропонували оформити таку допомогу по частковому безробіттю. Оформляла документи, такі, як мені надавали консультації працівники, я по цим консультаціям оформляла документи на працівника свого. Скористалася цією можливістю, тому що мій працівник найманий, вона була вдома, вона
повністю була без оплати праці, і це як би допомогло так зберегти одиницю у себе на робочому місці на період карантину. У неї дитина одна вже вона закінчила школу, а друга дівчинка вона ще шкільного віку. З 10 червня вона вже вийшла з карантину. 17 березня, я оформила саму цю допомогу з 8 квітня. Там терміни, треба було вкластися в 30-денний термін. Термін я оформила іменно з 8 квітня. Так, звичайно, вона допомогла, і я ще кажу, зберегти одиницю на робочому місці, і матеріально допомогла їй. Це був коментар Катерини Коптєва, роботодавця з Казанківського району. І як бачимо, роботодавці задоволені власне тим, що є така можливість звернутися до центрів зайнятості і отримати таку допомогу по частковому безробіттю, аби не звільняти власне своїх працівників, які в тому числі знаходяться вдома на карантині. Я ще не зазначила такий момент. У нас є фізичні особи-підприємці, які не сплачують єдиний соціальний внесок, вони звільнені від цієї сплати. Це особи, які досягли пенсійного віку, або особи з інвалідністю. Такі особи також провадять свою діяльність. Ці особи також мають право звернутися до центру зайнятості, отримати допомогу по частковому безробіттю на період карантину. Але для них розрахунок декілька інший. Так. Для них застосовується ставка у розмірі мінімальної заробітної плати, яка встановлена законодавчо на 1 січня цього відповідного року. Тому навіть для таких осіб ця сума допомоги – такий ж значний внесок для відновлення їх діяльності, продовження її. Звертайтеся. Я так зрозуміло, не так вже складно отримати ось цю допомогу по частковому безробіттю, так? Принаймні, наразі ще не було відмовлень саме фізичним особам-підприємцям, ще і по області, і по місту Миколаєву не було ще прийнято негативних рішень. А чи може, будь ласка, взагалі бути відмовлено і за яких обставин у наданні? Так, дійсно, відмова може бути. Основними такими моментами щодо відмови роботодавцям і фізичним особам – це порушення строків подання документів. Якщо встановлено 90 календарних днів, то протягом них повинно соблюдатися цей термін для того, щоб отримати цю допомогу. А також є такий момент, що деякі особи провадили свою діяльність, але не сплачували єдиний соціальний внесок. Таким особам, на жаль, ми теж відмовляємо. Це єдина така припона, яка може бути на шляху до отримання. Тому що однією з умовою є підтвердження сплати єдиного соціального внеску за 6 місяців, що передують настанню такого моменту. І хотілося б ще вас запитати стосовно прогнозів щодо розвитку ситуації на ринку праці Миколаївської області. Як це все може розвиватися далі? Наразі ми можемо говорити про те, що все-таки не стабілізується наразі, на сьогодні. Ні. Але вже можемо говорити про таке дещо послаблення, навіть реєстрації оцих людей, які приходять, щоб отримати статус, отримати допомогу по безробіттю. Тому що, якщо повертаючись до квітня місяця, він у нас був самий напружений. Тобто у нас близько 300 людей приходило в день. Це якщо по області брати. Вже в травні ми мали трошки більше 200, 240, 250, 258 осіб, якась така цифра. Але вже в червні, ось наскільки я вже пам'ятаю, то найвищою це була цифра 187 осіб. Але це був початок червня. Наразі ми вже маємо ось 2 дні поспіль, це 125 осіб, перед цим 136 осіб, 133 особи, тобто ми вже маємо цифру менше 150 осіб. Тобто так. Вирівнюємося. Дуже вам дякую.
Сьогодні ми говорили з гостями студії про тенденції на ринку праці Миколаївської області, спілкувалися з начальницею відділу статистики і прогнозування Миколаївського обласного центру зайнятості Любов'ю Міняйловою та заступницею директора, начальницею відділу сприяння зайнятості в Заводському районі Миколаївського міського центру зайнятості Наталією Семененко. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».